Це добре, що ми разом з вами і уряд в цілому почав тотальні кадрові чистки, порушені десятки кримінальних справ, відсторонено вище керівництво, в тому числі і державних органів, які є на рівні міністерств і центральних органів державної виконавчої влади. Дехто вже заарештований, але основне питання, що за 20 років корупційна система перетворилась в добре зорганізовану мафію. Це мафія, яка має своїх представників в суді, в прокуратурі, в СБУ, в МВС, в органах державної влади, в Кабміні, в адміністрації президента, в Верховній Раді. І рішення просто про персональні зміни не дадуть можливість знести голову цій гідрі. Саме тому сьогодні ми зібрались для того, щоб прийняти системне рішення, яке змінює загалом всю цю корупційну систему, збудовану, зацементовану і добре функціонуючу, яка захищає сама себе. Посягання на цю систему означають те, що вона об'єднується і починає атакувати тих, хто з нею бореться. Саме тому її потрібно знищити. Її потрібно розвалити і встановити нові, якісні, прозорі стандарти. За інших обставин, призначення іншої особи в чинній системі координат означає тільки одно – його максимум на півроку вистачить. Потім він стає такий, як його попередники. І тому те законодавство, яке ви пропонуєте, і яке ми дуже просимо наших шановних членів парламенту, що присутні в цій залі, прийняти, воно змінює філософію реформ. Реформа – це не коли замінили прізвище. Реформа – це коли замінили систему, підходи і механізм функціонування і відповідальності, в тому числі і притягнення до відповідальності. Тому в рамках реформи ДАІ я вітаю ваше рішення, Арсен Борисович, про звільнення керівника ДАІ України. І просив би, щоб ми оперативно розглянули необхідні закони. І також звертаюсь до членів парламента проголосувати ці закони, внести своє, можливе додаткове бачення, яке в них є, щоб змінити саме систему, а не змінювати прізвище.